Відвідувачів у будні в краєзнавчому музеї імені Теодора Легоцького небагато. Проте двійку таке зустріли. Дівчата розглядали експозицію, присвячену Голодомору у стінах Ужгородського замку. Виявилося, переселенка з Харкова привела подругу з Франції, яка, до слова, вже не вперше тут. Вже навіть почала вивчати українську. Хочу їй показати музей, бо їй цікава українська історія, українська культура. І для підтримки української економіки вона з Франції приїхала і відвідала вже... How much excursion you have? Вона відвідала дві екскурсії, окрім цього вона була в музеї, зараз ми підемо до хаток, бо навіть іноземці підтримують Україну. Мені дуже подобається архітектура, фольклорні елементи української культури, а також ваші національні інструменти, бо цікавлюся музикою і взагалі захоплююся історією. В Україні вже 8-ме, дуже подобається. Відвідувачів за кордону практично немає, удвічі поменшало і українських туристів. Але за рахунок переселенців з різних куточків країни мають попит на експозиції та замок, констатує очільниця музею про життя закладу воєнного часу. Ми продовжуємо працювати весь час, спочатку війни, ми жодного дня такого не було, щоб ми були зачинені, працювали, були в нас пільгові тарифи, ми приймали безкоштовно переселенців, внутрішньопереміщених осіб, дітей, багато організовували для них різної екскурсійної роботи, масових заходів, певних майстер-класів. А влітку переформатувалися повністю на вітчизняних відвідувачів і почали працювати у звичному режимі, каже Ольга Шумовська. Навіть почали трохи заробляти, аби вижити у непростий час і підтримувати своє господарство. Так, доводиться економити, зокрема, на опаленні. Обігрівають лише зали з діючими експозиціями, але при цьому ще й намагаються розвиватися. Експозиції постійно ми відкриваємо. Спільно з Оленом Пановим відкрили кабінет першого історика Ужгорода Кароя Мейсароша. Також ми постійно відкриваємо тимчасові виставки спільно із харківською діаспорою і із маріупольцями. Ми відкривали у підвалах виставки, присвячені їхнім містам, незламності їхній. Але є й проблеми, які самотужки вирішити не можуть. Мова про аварійний дах. Адже кошти, передбачені на його ремонт у рамках великої реставрації, пішли на підтримку Збройних сил України. Тож звернулися до обласної влади. Ми по цьому музею мали великі плани до війни, але зараз війна змінила можливості наші. І сьогодні ми мусимо робити те, що необхідно от в даний момент і терміново. Дві речі, які робиться не за кошти музею, який теж заробляє. Біля 4 мільйонів він вже заробив на вході. Це аварійний ремонт даху. Були заплановані кошти на цілий дах. Це було 12 мільйонів. Частину було виконано на внутрішньому дворі, ви це можете бачити, але зараз ми вимушені були 2,7 мільйона додати, щоб перезимувати і насправді вирішити цю от таку погану ситуацію, яка є з дахом. А ще на вході у музей встановлюють турнікет. Це сприятиме прозорості діяльності та можливості більше заробляти. Нагадаємо, раніше тут встановили відеонагляд. А ще планують подати заявку на участь у транскордонній програмі для реконструкції усього замку. Це одне із завдань на перспективу, каже Володимир Чубірко. І над цим працюємо.